Доброго дня. Давай ножичок чуть-чуть. Будем его капусту. Не, да ты вырывай ее полностью с цей, вырывай с корнями, она все. Да порядь так, ты же только. Ну, то а что, хочешь так? Да так, надо же подожди, я возьму ножик. Да скоро не руки будут такие. Какие будут руки, что будут? Ну и ты выкрутила капусту, то и все. Ты ж не будешь туда класть, я подрезала, а це куда кинула. Ну, треба йти за ножом. Подивись, скільки бризав, все. Ой-ой-ой. Подивись. Диви. Ага. Диви. І що дождатися? Ти потім нічого не з'їш. Ти потім нічого не з'їш. А може б ми листя? Диви, листя тут оставимо, хай перегниває. Синок, а може б ми листя, а з коренем так підвішаємо? Кого? Та, і капуста буде. О, Вілія в траву є. А що ж робити? Зараз я йду ножик візьму. Та а що там робити? В тебе нема. Ну, є, ну то такий нож, ти можна руки порізати. Ну, зараз, подожди. Подожди. Подожди, не виривай, не виривай, не виривай. Чого? Подожди. Треба з одною розібратися, а потім все рвати. Та що я розкопила відро? Ти ж не виривай. От ти зірвала, там є качан? Ну йок. Ну йок, що чи? Я не буду, я хотів на огород викидати, не буду я на огород викидати. Та де? Викидай, то ще раз відпиш. Ні-ні. Є все, бачиш? Тебе жалко, пропадете і все. Що ж? А так хоч спасем. Хоч щось пожарим, ти потушим ну, тут капусту. Ну-ка, що ти? Смієшся. Ох, глянь. Да, ага. І нічого навіть не помогло, то що я бризгав. А ну так не зверху. Не, так не перес. Не-не-не. А я куда? Крепко така. А чоловіка не могла нагнати. Ото це крепкуще, що... Не надо, мама, я обрізу. Ти зараз мусора більше ще наробиш. Обрізав, та я заодно й викинув. Ні, ти нічого не зробиш руками. Нічого не зробиш. Не-не. Толку з того, що я обрізував, гідь. Кажеться, о. О, сколько их. А так хоть чуть-чуть спасем. Ну, як спасем? Хоть ее съедим, ту капусту. Они все пожру. Что ты делаешь? А? Чуть-чуть часа. Да, для чего-то. Я возьму мешок черный, ты мешок черный, ты все. Надо хорошо тут убирать эти листья. Вот тут бо они еще в середине могут быть. Бачишь, здесь? Вот так. Ну то біла, біла крилка, а потім з біла крилки, от такого ерунда, і капусту жре. От ви, пожалуйста. Там от і, пожалуйста. Та стой тут, я сорву зараз. Ну от так, ребята. Позднюю я не буду, а только ранню вот эту посриваю. Ідіоти позаводилися. Тут нічого немає, бачите, це позднього. Оцю візьмемо. Десь що робиться. Бачите, десь що робиться. А я нож взяв. Подожди, подожди, я зараз обріжу, подожди. Та я ж. Знаєш, скільки то білокрилки вилітають. Отам а позня капуста. Тут, мабуть, не трогай. Мама, там позня капуста. Лучше помидоры рвать, а капусту. Помидоры потом, огурцы, помидоры потом будем собирать. Вначале давай с капустой разберемся. Вначале с капустой разберемся. Топор. Ой, боже. Я ж кажу, ну-ка, фасоль прикольна. Світлана може щось буде сьогодні готувати. Класна фасоль. Мурашки її їдять. Така длинна. Я вже не пам'ятаю, де ми цей сорт брали.
А Светлана говорит, что она еще молодая. Наоборот, ее уже можно. О, как сабля. Света сегодня настирала. Я уже себя нормально чувствую. Это хоть газон подстриг. А то опять передают. Вроде опять на 3 дня будет дождь. Дизьма. Фасоль. А я ж казала, що вчора дірвати, бо двірки порвалися. Ну. А це таке ті. Але прикольно фасоль. А Світлана каже, то ще рано, вона молода, яку то якраз, ну, якраз рується. Якраз хороша, помить раз. А що ж це тільки вкусить? Ну так. Да. Ну, трохи огурців насобирали, помідору. Сюди конячий хвіст. Не, ну хороша фасоль. Цілий конячий. Так само треба зараз ту капусту таку розкривати і дивитися, чи немає п'ять слимаків. Як сказала Сяті, давай качане подрізайте, це там, це вона каже сама. Ну Світлана хотіла сама. Ну та хоче, то бере. Ну це вже качан куди десь. Нехай лишить, вона сказала сама все зробить. Це кроліки би були, кролікам би віддати. Кроліки би їли. Та трохи сушиться. Та хто буде сушити, мама? На борщ. Та на борщ або на що ти з одної цього з кучі капусти та вийде хоч борщ. Ну а так би пропало, бо слимаки би поїли та й все. А все ж таке не доїли, нам остало трохи. Та що ти, я чим не бризав, чим не бризав? Нічим. А Марія казала, що Нірська, що кай я попіл собирала цілу землю. Ну а во я, ну а що, ти не бачив, скільки я насипав? Ну і на цюку, і таку, кальту, то... Та я сипав. У мене хорошо, каже, на попіл. А так, каже, я дурна посовітувалась, каже, ті годи. Всяку заразу купляла, скільки грошей викинула, коля капустика. Та, звісно, та все, я вже, не, я вже капусту садити не буду, все. Ну, це последня моя капуста. Та, все. Каже, та де я? А тепер, каже, попілом. Подивилась на та я ж теж посипав попілом. Ось так, попробуй цюку кожну. Ну, потрясти на то. Зразу. Та не м'єте, все. Один результат, що капусту більше садити не будемо. Та й все? Ну, огірочки зібрали. Та й... Ні, огурці хороші. Дикі хороші, молоденькі. Ага. А так ти теж дайся, що великі, а такі ти не можеш зібрати. Для чого? Це як такі маленькі, то ти на закрутку в банки. А їсти, то тобі великі треба, для ну, чого? Ну це їсти, а ну. Такі маленькі, то... Для так... чого тобі? Куди їх маленькі? Закрити. Ну то ж треба насобирати їх скільки. Ну то я кажу. Як 2 чи 3 штуки, то що толку смисла його сервати? Якби там були маленькі штук 20, то да. 6 буде якраз півлітрова баночка. 6 штук буде півлітрова баночка, мама. Ну такі, як пальчик, де ж воно буде. 6 штук, де тобі в баночку? 50 треба. Ну так. Да. Я сказав, хоча б 20 штук, то да. Нічого не буде. От, сьогодні чи буде, то ще не буде. Ні, сьогодні ні. Тому що сонечко, вітерок. Ой, передають опять на 3 дні буде дощ. Наскільки то правда, Бог його знає. Ну, така капуста. Я ж говорив, що внутрі повно бучі. Так, да, перебрали. Кстати, вон там те, що чистенька, я зараз швидко запеку. А вот эту я вибрасую, бо вона внутрі. Ну, в реальності, якщо... Ну, видиш, дирки є, значить, що-то внутрі буде. Ні, вот это грязная. Ну, смотри, яка дирка є. Ну. Вот тут вот дирка. Сейчас я тебе покажу. Ну, иди посмотри, как я там почистила. Да почистил. Я видел, я же видел. Иди все. Посмотри. Вот это, да, в реальності внутрі я уже посмотрела, там вся чёрная. Тут уже спасать нечего. Я ту капусту всю что-то сделала, ее порезала внутри, пересмотрела. Которые хорошие, то я нормальная, а которые, ну, вот так все могут. Да, где там уже вообще ничего нет. Вот тут посмотрю, сейчас еще ножом. Вот эти посмотри, сколько. Вон я почистила, и вон. Ну, несмотря, мы можем все равно ее... Ну, хоть чуть-чуть, и то будет капуста. Да, мы можем здесь... А, нет, смотри, а так бы я ее оставила, ее бы поела бы все. Вот это я ее обрезала, на борщ ее можно будет. Вот это... вот это еще ставлю в холодильник. Вот. А вот это то, что я сделала. Вот это. Я сейчас проверю.
и запеку в духовку кружарить. Сначала кружарится на сковородке обжарю, потом положу на противень, сверху мяско. У меня есть вот. Ты хочешь мяско, так сделать? Да. Тонко порежу свинину. Вот, посолю, поверчу в духовку. И еще одну помидорку. Пускай оно хорошо запекается. А в конце, когда хорошо запечется, то я в конце сыра. Вот такое будет.